Лікарські препарати, вітаміни, перев'язувальні матеріали загальною вартістю близько 15 мільйонів гривень безкоштовно отримали жителі Білоцерківського району з початку 2016 року. Це результат тісної співпраці Білоцерківської районної влади та благодійного фонду «Фармварта». 23 вересня чергову партію благодійної допомоги засновник «Фармварти» Денис Шевченко та голова Білоцерківської районної ради Віталій Гринчук, який є ініціатором і організатором благодійних акцій, привезли у Білоцерківську районну лікарню. Це знеболювальні ліки для людей похилого віку, перш за все, і це препарати від нежиті, яка зараз, ну, ми всі бачимо, навіть я трошки страждаю, тобто препарати сезонні, дуже потрібні, і лікарі ваші, і районна влада дуже як на мою думку, правильно розподілили ці зусилля по розповсюдженню, по передачі людям, які потребують. І люди дуже швидко отримали, але зараз тоді виявляється, потреба вона є більшою, ніж отримали попередньо. Зараз ми передаємо ще вам більше, ніж на 600 тисяч гривень за комерційними цінами цих препаратів. Так само я хочу вам зауважити, що ми продовжуємо співпрацю завдяки, опять же, районної владі з Червоним Хрестом Білоцерківським, а також ми волонтерам, які з Білої Церкви, волонтерська організація їздить на фронт, в АТО, ми їм постійно допомагаємо. І зараз також чергова передача ліків буде для наших вояків, білоцерківців, перш за все, які там зараз боронять нашу державу. Благодійний фонд «Фармварта» працює трохи більше року. Втім, за цей невеликий термін, завдяки їх роботі, українці безкоштовно отримали лікарських препаратів на 125 мільйонів гривень. Це ліки, які передаються нам напряму від заводів-виробників, починаючи від Сполучених Штатів Америки, там Японія, Австралія, навіть Таїланд і вся європейська спільнота. Вони до нас потрапляють безкоштовно, ми так само безкоштовно передаємо їх, а влада на місцях, от в даному випадку Віталій Юрійович Грінчук, як голова районної ради, і в інших містах там мери, голови адміністрації, губернатори, вони їх завдання, перш за все, довести це до людей і проконтролювати цільове використання. А головні лікарі нам допомагають, бо без лікарів ліки передавати неможливо, ми всі розуміємо, що це серйозні. Це не просто якась благодійність, це не їжа, це не одяг, це ті речі, які можуть врятувати життя, а можуть навпаки так, ну, стати загрозою. Тому ми завжди передаємо виключно лікувально-профілактичним закладам. В цьому році був дуже такий спалах грипу, важкого грипу, і своєчасне надання допомоги в вигляді антибактеріальних препаратів, антибіотики, я маю на увазі, і інші препарати, вони нам дуже суттєво допомогли, тому що були вкрай важкі хворі, і це була суттєва допомога. На сьогоднішній день є вже у нас практично забезпечені цією гуманітарною, ну, благодійною допомогою, ліками, і фельдшерсько-акушерські пункти, і амбулаторії практики сімейної медицини. Тобто ми намагаємося, щоб ця допомога дійшла, щоб проконтролювати її, щоб вона дійшла до людей, до жителів району. Пап отримав ліки, гідросек, да? Допомогу, да. Тут дивіться. Доходить до вас, дівчата? Доходить до вас ліки, правда? Звісно, да. Оце якраз я заслужив. Тобто дивіться, це фельдшерсько-акушерський пункт. Остання поставка 12 тисяч гривень, це на благодійні допомоги. Оце, до речі, ми вам оголошували, оце препарати діткам давати перед зимою для покращення імунітету. Діцетел, оце, Олександр Річ, то, що вам казав, від кишкових вірусів, цих кишково-шлункових вірусів. Тобто це те, що зараз вірує по країні. А з якого ви села? Озерна, перший відділок, ми живе. Це просто як приклад. Да, до речі, гідросек – це те саме теж від кишково-шлункових. Та не будемо дівчину обтяжувати, вона сидить. А, стоп, секунду. Я вибачаюсь, одне. Оце від інсульту препарат, який я вам тільки казав, що інсульт без наслідків, це препарат, який реабілітує людей після інсульту. Це дуже серйозно, тому що, ну, ви розумієте, що таке інсульт, які важкі наслідки, паралізація і так далі. Це препарат допомагає людині відновитися майже повністю. Цього ж дня ліки отримало і районне відділення Червоного Хреста. Завдячуючи благодійному фонду «Фармварта», якому я не перестаю дякувати, передаємо ліки Червоному Білоцерківському районному Червоному Хресту. А саме це мазі-діклофінаки, які вкрай, я вважаю, необхідні, тим більше зараз ускладнення осінні йдуть, це вкрай необхідні пенсіонерам. Я вважаю, що які дійдуть до пенсіонерів. І ми просили, спілкувалися в рамках співпраці між Білоцерківською районною радою і Червоним Хрестом, підписаного меморандуму. Ми сьогодні передаємо, завдячуючи благодійному фонду, передаємо ці ліки. Загальною сумою це близько десь майже 500 тисяч гривень. Це чисто для Червоного Хреста, щоб безкоштовно вони були передані працівниками Червоного Хреста, пенсіонерам. Для мене сотрудничество
с Красным Крестом носит такой, знаете, личный, персональный характер. Я жил в Испании какое-то время и был в Красном Кресте, в местном испанском, Крус Роха Эспаньола. Я был волонтером, я беженцев и людей, которые там социально незащищенные, обучал русскому языку. Поэтому познакомился с многими людьми в Европе, в общем-то понял, что за многогранная организация «Красный Крест». У нас в Украине она тоже есть, и мы теперь активно включили здесь благотворительную деятельность именно вот по помощи «Красному Кресту». Такие международные организации, они ведь и имидж Украины создают дополнительный, потому что каждая благотворительная помощь, которая идет через такие большие глобальные организации, и отчетность идет сверху донизу, и, в общем-то, какой-то маленький плюсик о том, что наше общество развивается, он попадает и дальше туда, в европейские, в мировые структуры, а это очень хорошо для нас, с учетом необходимости інтеграції в мирове сообщество. Дякуємо за допомогу, велику допомогу для населення, особливо для пенсіонерів, які не можуть прийти і це, а безкоштовно і дуже хороша допомога нам. Тож, завдяки спільним зусиллям районної влади та благодійників, жителі Білоцерківщини мають змогу безкоштовно отримувати ліки, які сьогодні багатьом українцям не по кишені. Благодійну допомогу отримують і міські лікувальні заклади, втім її розмір значно менший. Засновник фонду Денис Шевченко пояснює це пасивністю міських органів влади, адже двері відчиняють тим, хто стукає. Та все ж близько 5 мільйонів гривень вартують ліки, які було доставлено з початку року у міські лікарні та міське відділення Червоного Хреста. Дані медикаменти, частина залишається для підопічних Червоного Хреста, для мешканців Білоцеркви малозабезпечених, які цього потребують. Частину через організацію «Час змін» передаємо для постраждалих в зоні АТО, для хворих військовослужбовців, для поранених. От, і ми, звичайно, така допомога є корисною, тому що здоров'я – це саме важливіше, а завдяки лікам можна його поправити. Дякую. А ліки, які залишаються тут, хто саме може отримати ліки? В першу чергу під опікою Червоного Хреста знаходяться одинокі, одиноко проживаючі люди похилого віку, інваліди, багатодітні сім'ї. Але якщо звернуться до нас будь-який громадянин, ліки в такій кількості, що, звичайно, ми можемо надати. Тому що просто так людина ліки не буде брати, значить є потреба, значить вона вже хвора, вона прийде по ці ліки, вона їх може безкоштовно отримати. Відкриті для мешканців Білоцеркви, хто потребує цих ліків, вони можуть прийти? Можуть отримати в нас, з 9 до часу ми працюємо щодня, окрім вихідних, будь ласка.